ми всі звитяги пам'ятаєм, що із тобою досягли. Тебе ми поглядом вітаєм, давно на вірність присягли. Саме такі слова лунали в серці Валентина Гонтаря. Безмежно закоханий у Дніпро житель Покровська заримував свою любов. Потім вірші поклав на музику. Так народилася пісня «Дніпро». Зізнається, потяг до написання пісень прокинувся в нього нещодавно. Тобто мені це легко дається, я ніколи не писав, я такого года 2,5 назад почав писати стихи. Коли дійсно думаєш, живеш цим і розумієш, що ти хочеш туди заложити, це легко. А якщо ти... Если нету на душе понимания, что ты хочешь сделать или как оно должно получиться, лучше не начинай. Зараз на творчому рахунку Валентина більш ніж 70 пісень. Та саме Дніпро запала в душу найбільше. Разом із покровським ансамблем «Дивограй» вирішили увіковічити пісню. Зняли на неї кліп. Він і став подарунком місту до 244-го дня народження. Возникла песня людям выразить свое уважение. Народ Днепра, он схож на наш народ. Мне прежде всего нравятся люди. Они мне, повторяюсь, они мне ближе по духу, ближе по пониманию жизни, вот, по взглядам. Аби презентувати пісню, уся команда готувалася не один місяць. Інколи репетиції продовжувалися і вдома. З таким вдохновенням почали над нею працювати. Тобто це були репетиції, ну, якщо, скажімо так, в самому ансамблі, да, коли ми збиралися, то це 3 рази в неділю ми збиралися. Плюс к этому ще... Каждый репетировал дома, перед зеркалом, едя в, ну, в машине. Да. Коли постало питання, де записати кліп, рішення було одностайним – у Дніпрі. Та й костюми підбирали за кольором, аби пасували до неба та води. Впечатлення дуже прекрасне, просто замечательний город, все дуже красиво, дружелюбний, прийняв нас хорошо, ми благодарні за це все. В ансамблю амбіційні плани, у тому числі і концерт в улюбленому Дніпрі. От при в'їзді в город Дніпр я увидала такий от банер з надписью «Дніпро закохує». Так от хочу сказати, що Дніпр дійсно себе влюбляє. Ми влюбились в этот город. Нема Дніпра без України. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».